Олег Ляшко, Радикальна партія. Я щиро вдячний нашому шановному колегі із фракції «Блоку Петра Порошенка», який вийшов сюди і нагадав нам про європейські стандарти. Велика подяка, бо, на превеликий жаль, парламентська коаліція, до якої ви входите, не дотримується тих європейських стандартів. Наприклад, я вам наведу такий приклад. В Європарламенті створена слідча комісія по офшорах, по розслідуванню діяльності влади, яка ховала гроші в офшорах. Парламентська фракція Радикальної партії, котра перебуває в опозиції, 2 місяці вимагала, відповідно до європейських стандартів, створити комісію по розслідуванню офшорної діяльності влади. Ви не захотіли підтримати цей європейський стандарт, ви не захотіли розслідувати незалежну, щоб була комісія по розслідуванню діяльності влади і президента. І ще один приклад щодо європейських стандартів, які, на жаль, ви, представники влади, не дотримуєтесь. За 1 годину ви в антиконституційний спосіб прийняли закон, який дав можливість Луценка, кума президента Порошенка, призначити генеральним прокурором. Відповідно до регламенту, кожен народний депутат упродовж 2 діб має право подати постанову про блокування цього закону. Ви цей закон підписали через годину, і через 2 години призначив президент свого кума генеральним прокурором на виконання цього закону. Покажіть мені, будь ласка, ці європейські стандарти в будь-якому парламенті. Де це можливо, щоб президент свого кума упродовж 3 годин призначав генеральним прокурором, 20 разів змінюючи, гвалтуючи парламент, змінюючи закон? Коли ви хочете обмежити нас у праві свободи слова, ви згадуєте про європейські стандарти. Коли ви грабуєте людей, коли ви зловживаєте владою, коли ви призначаєте на посади людей, котрі допомагають вам грабувати країну, тоді ви забуваєте про європейські стандарти. Коли ви людям даєте європейські тарифи, забувши про європейські пенсії і європейські зарплати, це нечесна поведінка, це подвійні, потрійні, притаманні вам стандарти. Відмовляйтесь від... Дякую. Від Народного фронту Максим Бурбак.